Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Гітарний Рум. І ми все більше і більше хочемо вас обрадувати чимось новим, цікавим і смішним. Сьогодні штатів нам не потрібен. Сьогодні у нас буде розмова про різні гітари, різні звуки, різні струн, гітар і так. Ця гітара була колись гітарою. Спочатку це була електрогітара, потім зробилася бас, потім її розібрали, а потім почали копати нею город. Лопата! Гітари, о! Гітари. Гітарний рум і гітари. Гітара просто звучить, як гітара. Класична, просто гітара, як це називають. Проста гітара. Класична, проста. Далі гітари такі. Чим вони відрізняються, ми зараз розкажемо вам. Тим, що вони, по-перше, різні дека, різні струни і різні, що? Різні з боку вони різні теж. З боку вони ще є і корпуса, кнопки. Ширина. Корпуса, ширина. Правильно, корпуса, ширина. Коротше, такі гітари бувають. Звучать вони так, тоненько. Настроєно. Ще ми поговоримо про що? Про гітари чотирьохструнні. Що відрізняється чотирьохструнні від шестиструнних таких гітар простих, акустичних, класичних і фольк і так далі. Тут раз, два, три, чотири струни. І тому, що тут шість струн і, осторожно, не побий, не можна стукати гітарами для всіх, хто не знає, що гітара – це не удар.